Восьмимісячна Аба породи Лугото Романьоло вперше бере участь у виставці «Чотирилапих». Зазвичай вона дуже активна та дружелюбна, проте тут дещо розгублена та трохи налякана, каже її власниця Настя. Про свою улюблену собаку може розповідати годинами, адже Абба та ще двоє улюбленців Насті – єдині представники цієї породи в Україні. Вона шукає гриби, які ростуть під землею. Мій хороше плавати, дуже ласкаві, дуже дружелюбні, ну, відносяться хорошо до інших пород собак, до людей хорошо відносяться. І вони одні в Україні. Цьогоріч у виставці, яка тривала упродовж двох днів, взяли участь понад 700 собак 135 порід. Чотирилапі змагалися за звання кандидата в чемпіони краси України та міжнародного чемпіона. Судді оцінювали зовнішній вигляд собаки, фізичну підготовку та вміння поводитись на рингу. Пані Людмила з Рівного привезла і свою улюбленицю, батьки якої – кількаразові чемпіони 30 країн. Її дуже добре тримати в квартирах. Вона антиалергенна, не ліняє. Як в людини завжди волосся росте, можна там час від часу підстригати, як там по бажанню. Там, і взагалі вона, так, ну, ми називаємо її м'яка ігрушечка. От, знає, дуже діткам хорошо, вона дуже така ніжна, ну, не кусається, ну, коротше, така класна порода. Міжнародна виставка собак 13-та за ліком. Пан Михайло приїжджає із своїми чотирилапами породи Шелті уже вдруге. Впевнений, що виступ улюбленців буде успішним. І останні покажуть свої найкращі якості. Надзвичайно розуміє господаря, їй потрібні фізичні нагрузки, тому що, ну, як пастухи, вони звикли до того, що повинні пасти стада, і, ну, це їхнє покликання. Тому якщо їм завести таку собачку, а не давати їм порцію інтелектуальної роботи і роботи фізичної, це буде трошки, можуть бути погризані щось там, капці, взуття, там інші речі побутові. За словами Михайла, його чотирилапі соціалізовані ще з раннього віку, а тому на подібних заходах почуваються впевнено. Разом з тим чоловік зізнається, вихованню вірних друзів приділяє чимало часу та докладає максимум зусиль. Коли взаємодія з господарем є дуже класна, то це може бути хороший результат. У попередні роки міжнародна виставка собак в Ужгороді проходила влітку. Зі слів організаторів, через спеку у літню пору цьогоріч захід перенесли на березень. При цьому кількість бажаючих взяти участь у змаганнях міжнародного рівня не зменшилась. Всі регіони України представлені, абсолютно всі, але за виключенням, на жаль, Донбаса. З Маріуполя, з Херсона, з Києва, зі Львова, з Бердічева, Рівне, всі основні обласні центри. Іноземці представлені приблизно 250-260 собаками, вони приїхали з Угорщини, дуже багато собак з Польщі, дуже багато собак з Румунії, Словакії і навіть є собаки з Фінляндії. А ще організатори наголошують, нині йде підготовка до більш масштабного заходу. Зокрема, наступного року в обласному центрі Закарпаття планують провести чемпіонат Європи серед чотирилапих.